Матч між Івано-Франківським «Ураганом» і хмельницьким «Спортлідером Плюс» закривав програму першого туру чемпіонату України з футзалу серед команд екстраліги сезону 2015-2016. Загалом івано-франківці і хмельничани вже зустрічалися на майданчику 15 разів. Кожне з протистоянь закінчувалося по-різному. 7 перемог на рахунку «Урагану», 4 в заліку лідерів і 4 нічиї. Спрогнозувати, яка з команд виграє цього разу, було непросто. Гру суперники розпочали обережно, наче придивлялися один до одного. Таким було перше враження, яке всупереч стереотипам виявилося оманливим. «Ураган» одразу хотів заволодіти ігровою ініціативою та швидко атакував суперника. Всупереч наступальним діям лідери встояли і навзаєм створили небезпечний момент у матчі. Та івано-франківці першими поцілили м'ячем у ворота суперника. Гол зафіксували на 13-й хвилині. У свою чергу лідери з відповіддю не забарилися і невдовзі зрівняли рахунок. Із нічиєю гравці пішли на перерву. У наступні 20 хвилин ситуація змінилася. Спочатку гол забили лідери, а далі футзалісти з «Урагану». Як у другій частині матчу повели, так і продовжили. «Спортлідер Плюс» повністю взяв гольові моменти на себе і з рахунком 6-3 здобув перемогу.